І хроніку тих подій згадаємо з героєм оборони Маріуполя. До нашого ефіру доєднується Ілля Самойленко за позивним Гендальф, офіцер 12-ї бригади Азову Національної гвардії України. Поговоримо про бої в оточенні, про реабілітацію бійців. Я вас вітаю, пане Ілля. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Перш за все, хочу вам подякувати, вашим побратимам, за стійкість в боях і незламність у полоні. І по датах. 2 березня Маріуполь вже був оточений, 18 березня. Що це був за день, саме якщо ми беремо оборону Маріуполя? Яким тоді було співвідношення сил? 18 березня – це звичайнісінький день в обороні Маріуполя. Він нічим не є визначним. От я не знаю, який кретин це придумав, це дату якось формалізувати. Хоча ні, знаю. Проблема в чому? На той момент співвідношення сил було в середньому по піхоті 1 до 10, по бойовій техніці по деподи 1 до 20. Це ну, значна перевага противника, в тому числі перевага у повітрі. Ну, абсолютна перевага у повітрі. Місто було оточено з 4 сторін, з півдня, з моря, з півночі, зі сходу і заходу. 2 березня кільце навколо міста закрилося. І фронт почав віддалятися постійно. Бої точилися по всій території міста, і, да, знову ж таки, важливе правильне формулювання. Часто кажуть про оборону Азовсталі, але це загальна маріупольська оборонна операція. Просто фінальним, завершальним етапом неї вже був етап боїв безпосередньо на заводі. Пункти управління та тилові бази постачання, вони майже з самого початку, з кінця лютого знаходилися вже на заводі, так, тому що він представляв собою більш стратегічно вигідну та цікаву точку для утримування оборони. Так. Проте прив'язка нас до територіального якогось явища, так, як цей завод, вона також має і зворотні реакції, тому що ти скований у факторі мобільності, тобто його в тебе немає. Бої точилися на лівому березі, на правому березі, в північній частині міста, на заводі Ілліча. Бої були в 4 секторах, відповідно, сектори А, Б, С і Д. Пане Ілля, от зараз на відео показували дітей, я теж пам'ятаю ті дні, якраз ми працювали в ефірі, і це, ну, ви багато зробили не тільки в обороні Маріуполя, ви всіх нас тримали, я вам відверто скажу, морально. І душею вся Україна була з вами. От поряд з вами були діти, були цивільні. Наскільки це вам ускладнювало оцю оборону? Чи навпаки вони, можливо, вас морально підтримували? Ну, безпосередньо зі мною ніяких дітей поряд не було. Вони були в окремих інших приміщеннях. Так, але з точки зору військового планування, будь-яка наявність цивільних осіб поруч з військовослужбовцями є дуже поганим та стримуючим фактором, так? Це лімітуючий фактор. Тобто ти не можеш розраховувати повністю на нормальне розгортання бойового порядку, ти не можеш розраховувати повністю на безпечне застосування всіх наявних сил та засобів, тому що ти наражаєш на небезпеку, да, або ж можеш наразити на небезпеку цивільне населення, яке знаходиться в секторі. Знову ж таки, вони також можуть стати атакою та об'єктом атаки противника. От в даному випадку так ну, часто відбувалося, тому що від атак росіян та від бомбардувань гинули цивільні люди. В Маріуполі дуже велика кількість цивільних людей загинуло, якщо ми кажемо, ну, не тільки там про тих, хто знайшов прихисток на заводі. Так, десятки, а можливо там до сотні тисяч людей загинули просто в місті. І це, на жаль, ця гірка правда, про яку ми зможемо дізнатися тільки коли цю територію відвоюємо, да, і почнемо рахувати дуже добре. Попри оточення, от ви регулярно, ваш підрозділ, командири виходили, викладали, скоріше, ролики інформаційні. І це теж була потужна зброя, те, що ви інформували всіх і світ, що відбувається в Маріуполі. Така протидія російській пропаганді. А в кого ця ідея виникла? І як ви вважаєте, цей інструмент спрацював? Це не потужна зброя, це відчай. Ніколи не варто розглядати обставини, які склалися, як якийсь запланований акт. Тому що це так не було.
можливість інформувати людей про перебіг жахливих подій, які відбуваються в місті Маріуполь, почалися виключно через те, що в місті почалася гуманітарна катастрофа. Ніхто не розглядав ролики як інформаційну зброю, так, тому що в нас інші методи ведення війни, ми військові. Це не наша задача, це не наша робота. Це мають займатися люди, які професійно займаються роликами. Так? Бо реальність така, що в тому числі нам доводиться займатися роликами. Так? Бо певно тому, що ті люди, які мають цим займатися, вони не здібні і не здатні, і це показує практика. Бо російська пропаганда, вона надпотужна. Вона надпотужна і вона катастрофічно низькоякісна, але вона працює за рахунок масовості. Так, це фраза, яку багато хто з людей він промовляє там, мало не щомісяця, да, коли там зачіпається тема там російської пропаганди та контрпропаганди. Так, на жаль, у нас пропаганда не працює, а місця, де вона намагається працювати, вони ну поганенькі. От а можливість інформувати людей про гуманітарну катастрофу, да, у нас виникла через наявність широкополосного зв'язку через Starlink. Так, це всім відомо, це абсолютно відомо. І хоча б якось покращити участь людей, да, мати можливість зв'язатися з керівництвом країни там і так далі, там, щоб вирішувати проблему, в першу чергу, цивільних людей, да, це було важливо. Також було важливо освітлювати перебіг подій битви, але це почалося не з самого початку, бо з самого початку нікого не було до цього діла, всі були зайняті, всі були катастрофічно зайняті. От тому казати про це як про сплановану якусь ідею, ну це щонайменше, да, це неадекватно. Тому я вас і розпитую про це. А ви аналізували після вже після звільнення з полону, от саме ці місяці бої, і наскільки це трансформувало вже ваш підрозділ нинішній в бойовій підготовці? Це минуле. Минуле підлягає аналізу, воно підлягає обробці, так, але з точки зору бойової, так, унікальний досвід, він не є експресивним, його не можна розгорнути на більш широку сторону, його не можна передати. Ти не можеш, пробувши в певній ситуації, да, розраховувати на те, що вона повториться. Бойові дії дуже сильно змінилися, характер війни дуже сильно змінився, так. Бої весни 22-го року, так, це завершальний етап війни по-старому. Так, це війна без супутників, це війна без постійного контакту з інтернетом. Так, це війна олдскульна. От, зараз вже дуже-дуже багато речей змінилося. От, не змінилися принципи базової підготовки, не змінилися принципи селекції особового складу, не змінилися принципи побудови колективу, але вони не змінилися ніде. Так, вони тисячами років не міняються. От, підходи, так, вони базуються на базових принципах. Це також прості очевидні речі. От, а окремі елементи, ну, можна подивитися, як за 2 роки вся наша армія еволюціонувала дуже сильно. Чи можна сказати, що от вихід з Азовсталі та полон, усвідомлення того, що ви йдете у полон, стало переломним моментом? Ні. А скільки ще азовців лишаються у полоні, і яку роботу ведуть задля їхнього повернення, якщо, звісно, про це можна розповідати? Звісно, можна і потрібно. Близько 900 військовослужбовців нашої бригади знаходяться, ну, на цей день в полоні. Так? І роботу по їх обмінам, да, проводять здебільшого, це центральне керівництво країни, це служби ЦГУР, це СБУ, це інші міністерства, да, та служби, які пов'язані з процесами обміну. От. Це складне явище, складний процес, тому що дуже велика кількість учасників, дуже велика кількість перемінних, дуже велика мінливість російської сторони. І треба просто розуміти, що з кожним днем краще не стає. Краще не стає. І навіть якщо люди звикли там до щоденних там щотижневих акцій, які там проводяться нашими сім'ями, так, от, що звикли, що кожного дня можна зайти там стрічку новини, побачити там якісь новини про полонених, так, ну, полоненим краще не стає від того, що люди звикли до цього. Треба це також розуміти. Це не має бути для людей нормою. І я маю надію, що найближчим часом буде більше обміну.
бо існує несправедливий розподіл по обмінам, тому що серед досить великої кількості мінних захисників Азовсталі, так, людей з мого підрозділу, до яких ну, абсолютно інакше ставлення в Росії, так, мізер, 15% від загального числа тих людей, хто мінений з Азовсталі, і там 5% від поміненої кількості людей взагалі від полонених. А від чого це залежить? Від кого це залежить? Я не долучений до процесу обміну, так, тому можу тільки ну, гадати, так, але з того, що мені відомо, да, це я вже сказав, це залежить там, від роботи наших служб і від роботи російських. Так, якщо росіян є мотив наших людей не відпускати, ну погано, треба підіймати рівень тоді цієї дискусії, да, там, цієї комунікації. Так, от. На більш високий рівень з високими посередниками і так далі. Як це власне кажучи, робиться? Якщо це проблема не в росіянах, ну тоді погані новини. На завершення ще хочу уточнити: от нині це Азов, це підрозділ, який продовжує воювати. Які ваші завдання? Завдання, яке нам визначає вище керівництво, як завжди. Ми знаходимося зараз на ділянці підтримівною. А це надскладна ділянка фронту, тому що тут дуже тяжкий рельєф. Добре підготовлений противник, власне кажучи, як і на багатьох місцях також. І один із напрямків основного удару противника в його зимовому контрнаступальному, вірніше, в його зимовій наступальній кампанії. Так. Напрямок загрозливий, концентрація сил велика, співвідношення ну, не набагато краще, ніж в часи Маріуполя, просто в нас тепер є тил. Так. От і вся різниця. Пане Ілля, я вам дякую за ваш час і за ваші відповіді, за важливі роз'яснення, які ви нам дали. Це був Ілля Самойленко, позивний Гендальф, офіцер 12-ї бригади Азов Національної гвардії України.